собі, це що за ультиматуми? Це що, неоколонія Російської імперії? Ні. Тому ці ультиматуми неприйнятні. Я звернулася до одного з кандидатів в президенти, який запропонував Путіну переговори в будь-якому місці, в будь-який час і в будь-практично якому контексті з проханням відкликати цю пропозицію. І поки не будуть виконані ті домовленості, які досягнуті в Женеві, а власне, звільнені всі наші заручники, по-друге, звільнені всі адміністративні будівлі і відкликані війська східних кордонів, до того моменту категорично не може бути ніяких переговорів з Путіним. І переговори тільки на тему звільнення Криму. Більше переговорів з ним немає.